Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. І продовжуючи тему збереження ресурсів та дбайливого ставлення до природи, у Києві відкрили першу сортувальну капсулу нового зразка, де можна комфортно і технологічно здавати сортоване сміття. По суті, це міні-станція, яку можна розмістити навіть у дворі. Відкрили її за ініціативи соціального проєкту «Україна без сміття», що впроваджує культуру сортування побутових відходів в Україні та їх подальшу переробку. Про особливість нового сучасного простору збору відходів – Вероніка Бойко. Чистий простір із кондиціонуванням та приватним доступом. Поруч паркувальний майданчик, кав'ярні та затишна зелена зона з альтанками. Такий вигляд має новітня сортувальна капсула, встановлена у середмісті столиці. Засновники прагнули показати, що сортування сміття може бути приємним і комфортним. Наше завдання – переконати людей в тому, що сміття може бути отаким красивим, може не смердіти. Воно може виглядати як ресурс, який хочуть взяти на переробку заводи. Тобто наша ідея в тому, щоб люди почали цікавитися сортуванням сміття і сортували зручно, і з комфортом. Створити інноваційний простір розробників надихнули самі українці. 80% українців вже або сортують свої відходи, або готові почати сортувати, коли з'явиться інфраструктура, яка їм сподобається. Ці цифри надихають, і вони говорять про те, що українці точно знають про необхідність сортування, і їм треба створити зручні умови. І автори проєкту доклали зусиль, аби процес сортування сміття був максимально зручним. Потрапити до капсули можна тільки за персональним доступом, через спеціальний мобільний застосунок. Дивіться, так натискаємо. Щоб скористатися застосунком, потрібно стати учасником об'єднання No Waste Club. Для цього слід заповнити форму у соцмережах проєкту «Україна без сміття» і сплатити членський внесок – 250 гривень на місяць. На кожній міністанції можна здати до 25 видів сміття. Тут є всі популярні фракції вторсировини, які ми приносимо з супермаркету додому. З пластику, з паперу, з металів. Якщо сортувати оці позиції, то можна скоротити кількість сміття, яке викидається, відсотків на 60. У просторі самообслуговування. Втім, розробники переконані, відсутність консультантів не проблема. Адже українці вже не перший рік удосконалюють свій сортувальний рівень. Утім, усередині капсули є підказки для відвідувачів. Якщо ви не впевнені, що це жерсть або алюміній, треба прикласти цю пляшку до магниту. І якщо буде магнититись, то це жерсть. А от алюмінієві бляшанки або навіть корми, от для кицьок, ну, начебто схоже на жерсть. Але якщо прикласти, то воно впаде, воно не магнититься. У конструкції капсули розробники теж втілили принцип безвідходних технологій. Міністанція – це переобладнаний морський контейнер. А для дизайну всередині використали матеріал з переробленого пластику. Такі простори сміливо можна встановлювати на території житлових комплексів та бізнес-центрів, аби зробити життя українців зручнішим та екологічнішим. Вероніка Бойко, Євген Зозуля, Факти ICTV. Єдині новини.